я думала, говорити це чи ні, бо я знаю, що буде однозначно якийсь шквал критики. Хтось має про це сказати, хтось має знайти в собі сміливість сказати і пояснити, чому саме так. Отже, станом на сьогодні, на початок літа 23-го року, я вважаю, що ми війну програємо. Поясню. Втрати в нас зараз йдуть в середньому 1 до 2, 1 до 3. На певних ділянках 1 до 1, на певних 1 до 4. Але я говорю про якісь середні цифри. Важливо підкреслити, я не володію ніякою секретною інформацією. Це те, що я знаю з боку своїх побратимів, посестер, приїжджаючи на фронт, постійно з цим працюючи. Нам потрібно, щоб на одного українця гинуло не менше 1 до 7, 1 до 8. І зробити це можливо тільки воюючи розумно. Повторюю, я вважаю, я це говорю не для того, щоб там якось спричинити паніку. Так? От Марія сказала, що війну ми програємо. Я це говорю до того, що нам не можна розслаблятися.